Політика UA на каналі Рада вітає. Концертну діяльність в Україні обговорюємо разом із генеральним директором Національного палацу мистецтв України Романом Недзєльським. Пане Романе, вітаю вас у нашій студії. Не хочу, власне, розпочати розмову з того, що ще 3 роки назад в Палаці України майже не відбувалося ніяких концертів, а от сьогодні щонедня, щонедень, і ми бачимо, що концерти найрізноманітніші, як українських виконавців, так і популярною Україна стає для зарубіжних виконавців. От, власне, що змінилося за такий короткий період? Україна стала більш цікавою, стабілізувалась політично-економічна ситуація в суспільстві чи грамотний менеджмент? Ну, я думаю, що це совокупність всіх цих 3 елементів, про які ви сказали. Ну, насправді, дійсно, це є, в першу чергу, це менеджмент. Це менеджмент для того, щоб зробити такі умови, перше, щоб артисти, щоб виконавці до нас прийшли, в наше приміщення працювати, а з іншого боку, щоб люди повірили і підтримали своєю гривнею мистецтво, це, яке є представлене на головній сцені країни. Умови для артистів, ви кажете, сьогодні потрібно створити. А от, власне, як ви сьогодні заохочуєте, стимулюєте молодих виконавців для того, щоб у них також були можливості показати себе, проявити, популяризувати в українському суспільстві? Ну, принаймні, хоча б заявити про себе. Палац України, він не є зовсім орієнтований на молодь. Хоча на головній сцені відбуваються такі знакові події, як фестиваль «Юна». Це саме є фестиваль молодих виконавців. Постійно відбувається у нас концерт «Музична платформа», яка з успіхом вже втретє буде представлена в цьому році. Вже одна була в цьому році і буде ще одна. А попередня була напередодні, перед Новим роком. Також у нас зараз відбувся прекрасний фестиваль «Віва», також на головній сцені, де були представлені, в основному були всі молоді виконавці представлені. Тому Палац України – це є цей п'єдестал, на який молодий виконавець, який вже має що про себе заявити і що показати, він може вийти на цю сцену і в хорошому обрамленні себе показати і виступити. Тобто ми ці умови всі створюємо. Це ми говоримо про вітчизняних представників, про вітчизняні концерти, проекти, які відбуваються на самій головній українській сцені Палац мистецтв України. А от, власне, щодо зарубіжних проєктів, досить цікаві от мають з'явитися найближчим часом. От, наприклад, балетний проект «Гетсбі», про нього трохи більше, якщо можна. Ну, балетний проект «Гетсбі», «The Great Gatsby», це вже буде 3-й рік, вони вже працюють на головній сцені, і прем'єра відбулася у 2014 році. Була дуже широка прем'єра з живим симфонічним оркестром, нашим національним симфонічним оркестром. Музику написав Костянтин Меладзе і Юрій Шепета. І це вже буде 3-й рік, вони по 2 рази в рік, ця творча група вже цю програму будуть у нас працювати. Тому це не є молодий проєкт, хоча дійсно виконавці, які там працюють, це і молоді виконавці. Взагалі, це є унікальне поєднання, коли велика сцена адаптована є до балету, тому що балет, взагалі, це є більше камерне, це академічне мистецтво. А все-таки зібрати 4000 глядачів в залі на балет – це є дуже гарний показник. От, і завтра у нас буде відбуватися Моцарт, сьогодні ми будемо мати ще один концерт «The Great Gatsby». А от що маєте на увазі Моцарт? Це рок-опера. Рок-опера буде у нас дві вистави – 1-го, 2 квітня. Ну, запрошуємо вас, запрошуємо всіх наших телеглядачів прийти, подивитися на це прекрасне шоу. Це є виключно український продукт. Це український оркестр, український менеджмент, і продюсери є українці. Тобто це є на 100% український продукт. Винятково український продукт. Наскільки можна говорити про те, що він на сьогодні уже є якісним? Ви як фахівець, як ви оцінюєте? Український продукт, ну, знаєте, він завжди був український продукт. І сьогодні, ну, сьогодні більше питання стоїть про, скажімо, український україномовний продукт. Воно мене трошечки коробить, тому що україномовна пісня, знаєте, воно так є українська пісня. Оце є, це я розумію. Україномовна пісня може бути китайомовною піснею чи англомовною українською піснею. Ну, тут є трошечки питання. Питання як ви ставитесь, власне, для щодо квотування україномовної чи української пісні в радіопросторі?
Знаєте, я ставлюся з одного боку, мені взагалі смішно просто про ці речі говорити, тому що Палац України за 3 роки виконує квоту 99% української пісні. Українська пісня 99% Палац України? Український продукт на сцені представлений 99%. У зв'язку з тим, що немає іноземних виконавців, мається на увазі, немає російських виконавців, дуже маленький сегмент є артистів, які приїздять до них, такі як Лара Фабіна, як Хосе Карерас, це поодинокі концерти. В основному це є наші українські виконавці, які у нас працюють. З одного боку, мені якось смішно про це говорити, тому що, знаєте, якщо хочеш виконати або робити роботу, тобі не треба ніяких квот і не треба ніякого закону, щоб хтось його виконував, а ще якась служба повинна його контролювати, щоб його виконували. Має бути якесь тлумачення, має бути якісь моніторинги. Знаєте, це є все. Мені здається, що це є зайва робота і це є такі дуже обхідні стежки для того, щоб реалізувати те, що дійсно має бути реалізовано. Ми виконуємо квоту і нам не треба було ніякого закону. З другого боку, мені, чесно кажучи, мені сумно і гірко десь про це говорити, тому що сьогодні нема проблеми створити український продукт. Сьогодні є проблема, щоб цей матеріал достукався до глядача. І якщо я ще 2-3 роки тому я говорив про те, що шановні наші українці, давайте підтримувати українське мистецтво своєю гривнею, то сьогодні, знаєте, вже коли пройшов якийсь проміжок часу, я хочу звернутися до наших телеглядачів і до наших патріотів. Шановні, давайте ми будемо підтримувати нашу освіту, тому що саме освітяни, саме вчителі можуть направити вас на цей напрямок музики і на це мистецтво, яке би ви могли достойно оцінити. Тому що сьогодні дуже багато перлин, які, на жаль, вони от в цій масі, потоці такої, скажімо, дуже поверхневої музики, вони просто, можливо, навіть не є достойно оцінені і не є помічені. Тому давайте все-таки інвестувати в освіту і в наших вчителів, тому що сьогодні є брак в тому, щоб люди прийшли дійсно на справжнє мистецтво. Я би хотів бачити аншлаги на академічну музику, я би хотів бачити аншлаги на українську національну музику. От там я хотів бачити. Ну, на жаль, у нас сьогодні, бачите, у нас, якщо Оля Полякова, воно може бути 2-3 аншлаги. Якщо Потап Настя, воно може мати великі аншлаги. Якщо музика вже більш серйозна або музика більш глибша, вона не завжди збирає аудиторію. Для цього потрібна, можливо, якась там рекламна кампанія? Чи це також затребуваний, також доволі витратний напрямок роботи? Для цього має бути сформована державна політика підтримки національного мистецтва і національної культури. Це є просто відсутність державної політики. От в тому і є якраз проблема. Вона відсутня, але 99% ви говорите про те, що от власне української музики, українські виконавці на українській сцені. І це доволі великий відсоток. Я би хотів, щоб у всіх залах була така сама квота, щоб не тільки в Палаці України, бо ми зараз говоримо про Палац України. А от, власне, як ви ставитеся до проведення Євробачення в Україні, оскільки ви попередніх брали участь в журі? Так, я 3 роки був головою національного відбору і був головою журі Євробачення. Ну, як я ставлюся? Знаєте, вже цей фестиваль настільки нашумів, що вже, чесно кажучи, є певна оскома і є певне застереження до нього. По-перше, то, що фестиваль, правами на фестиваль володіє одна телекомпанія, перший національний канал, національні відбори проводить інша компанія СТБ. Прекрасно вони провели, дуже мені сподобався рівень. Потім вже ніби відбулися відбори. З'являється в нас якийсь фейк у виді битви міст за право на проведення Євробачення. Якщо ви пам'ятаєте, втрачено 4 місяці життя. Просто викреслено з таймінгу на підготовку до Євробачення. І починаються якісь віртуальні бої міст, де міста відстоюють своє право приймати чи не приймати Євробачення. Втрачений час. Призового фонду. Ви згадаєте, були перипетії навколо, власне, як буде виглядати візитна карточка самого Євробачення, емблема. Потім, згадайте, креативна команда частина також пішла через фінансову складову. Знаєте, оці скандали на скандалі, скандалах, воно, чесно кажучи, воно занепокоює. І я вам скажу більше, чого занепокоює. Мене як господарника воно занепокоює через конкретні речі.
я в цьому році буду проводити обстеження Палацу Україна, саме даху Палацу Україна, несучі конструкції, тому що будова наша вже має більше 45 років, як збудований Палац Україна. І є певні технічні норми, які треба слідкувати за технічним станом будівлі. Я знаю, що станом на сьогодні навіть не є проведена експертиза цього залу, в якому буде відбуватися це Євробачення. Тому там буде висіти порядку 400 тонн. 400 тисяч тонн буде висіти на даху, а невідомо, чи цей дах витримає. Розумієте? І воно, от якось, знаєте, таке враження, що не до кінця фахові люди просто цим займаються. І, ну, є питання, є певні застереження. А от, власне, як ви ставитесь до представника України Торвальда, який виступив з пісною «Тайна» на Євробаченні? Як я ставлю це? Як ви оцінюєте його шанси? Наскільки достойна Україна буде представлена? Адже вам, в принципі, сподобалися ті національні відбори, які відбувалися? Україна буде представлена рівно настільки, наскільки були смаки в журі національного відбору. От які були смаки в трьох членів журі, отак буде Україна представлена. Тому і тих людей, кого допустили, я, наприклад, болював за іншу співачку, за іншу виконавицю. Ну, будемо бачити, знаєте, робити прогнози як в погоді, так і в фестивалях є складно. Угу. Думаю, шанси є наші, ну, не дуже високі. От. Ну, але так чи інакше, те, що Євробачення відбувається в 2017 році на території України, для іміджу нашої держави це досить вагомий плюс, досить вагомі, ну, переваги. Знаєте, ми маємо набагато більше пріоритетних речей, які є найбільш вагоміші, ніж проведення фестивалю в країні, де практично на сході йде війна. На мій погляд, я вже просто так дивлюся, що цей фестиваль вже є такий старожил, і таке враження, що організатори цього фестивалю навпаки шукають, хто би його підібрав і хто би його ще в себе провів, цей фестиваль. Тому якоїсь фінансової вигоди чи зиску вряд чи Україна отримає. Угу. Вже наскільки сьогодні Україна є на вустах і на... І в інформаційному просторі, світовому інформаційному просторі, мені здається, що цього є більше, ніж достатньо. Показати себе з мистецького боку, ну, наша народна пісня є набагато глибшою, і вона має сотні тисяч пісень, народних пісень, які є в світі, які є співані. Тому, ну, будемо бачити. Хоча воно, знаєте, якщо зняти лейбл «Україна» або «Прапорець України» з групи, яка представляє Україну, то важко взагалі її навіть ідентифікувати, що це українська група. Зрозуміла позиція. От в приводу, ми говоримо, скандалу, які розгорілися навколо Євробачення, що відбуватиметься в Україні 13 травня. От з приводу російської учасниці Юлії Самойлової, яку, зрештою, СБУ не пустило в Україну, як ви загалом ставитеся до цієї провокації Кремля? Адже вас також свого часу звинувачували, що в Палац Україна запрошував російських виконавців. Пам'ятаєте цей скандал? Ну, знаєте, я дуже важко коментувати, коли тебе звинувачують в тому, до чого ти не маєш взагалі відношення. Угу. Ну, ми тоді з вами говорили в студії про те, що СБУ має визначати, кого пускати на територію України. Для цього є компетентні органи. Ну, насправді, закон повинен працювати, він повинен мати зворотні дії, він не повинен мати, скажімо, якогось відтінку іншого, чи якоїсь акварельки. Закон є закон. Він або дозволяє, або забороняє. Все, крапка. Про це взагалі не варто говорити. Про це, що це є провокація, серйозна провокація, це є факт. І це є визнано. Про те, що можливо, є реакція європейської спільноти, європейської мовної спілки на рішення і на якоби на політичну окраску саме заборони. Це також є для України сигналом, тому що я знаю, що декілька років Україна взагалі не брала участь, була просто самоусунулася від проведення цього фестивалю. Свого часу, наприклад, Грузію не пустили також на фестиваль. Не допустила до фіналу через певні застереження, причому Росія не пустила. Тому, знаєте, воно вже давно вийшло за рамки просто звичайного пісенного фестивалю, сам цей фестиваль. Кожна країна, ну, навіть не кожна країна, скажімо, наш агресивний сусід, східний, вони це використовують в своїх цілях, тому що вони мають агресивну зовнішню політику, на яку виділені дуже великі кошти і працюють дійсно фахівців, дуже сильні професіонали працюють. Тобто це, по суті, зброя їхня в інформаційній війні.
Абсолютно. Це елемент гібридної війни. З приводу самого Палацу Україна, давайте повернемось до вашої діяльності. От, власне, раніше більшість концертів було багато російських співаків, які приїжджали на територію України, і за рахунок цього, якщо я не помиляюся, все ж таки Палац України вдавалося заробляти неабиякі кошти, фінансові кошти для того, щоб утримувати Палац. Яка ситуація нині? Чи вдається, от, власне, вийти на той же фінансовий рівень забезпечення? Я вам скажу за більше рахунок того. Українських виконавців. Я вам скажу більше того, ми не то, що вийшли на цей рівень, ми збільшили, по-перше, ми збільшили наші валютні резерви. Вони збільшилися в 5 разів. За рахунок кількості концертів, які відбуваються в Палаці? За рахунок переоцінки цінностей і за рахунок переоцінки всіх матеріальних цінностей, які є в Палаці, за рахунок оцінки землі, за рахунку ефективного менеджменту. Тільки минулому році ми сплатили державі порядку 15 мільйонів гривень у виді податків. Ми сплачуємо, ми єдиний є національний зал, який має статус національного і не має жодної бюджетної підтримки фінансової. Тобто ми повністю всі заробляємо на себе, на державу, на київську громаду, в якої ми орендуємо землю і сплачуємо комерційну вартість за землю. Тому ситуація сьогодні виглядає дуже-дуже хорошою. А яка от ситуація, власне, з квитками? Ви говорите, що звертаєтесь неодноразово до українців, щоб вони приходили на концерти, зокрема, українських виконавців, і сподіваємося на те, що будуть аншлаги на таких концертах. От з приводу соціальних квитків, наскільки, як діє ця програма? Соціальні квитки у нас є від 50 гривень. Вартість квитка у нас йде від 50 гривень. Тобто, в принципі, доволі доступна сума для кожного українця, щоб дозволити собі піти на концерт того чи іншого виконавця. Ну, я думаю, що це є більш ніж доступна сума. Uh-huh. Ну, меншою сумою може бути хіба що 20 гривень. Це є вартість вистави. Наприклад, от я ходив на прекрасну оперу Петра Маги і Володимира Назарова, жив був пес. У них вартість квитка була від 20 до 120 гривень. І я здивувався, кажу, боже, чому така мала вартість квитка? Треба хоча б від 50 робити там до 150, до 200. Не кажуть ні, я кажу, тому що ми маємо дотацію, нас київська громада підтримує, нас КМДА підтримує, управління культури нас підтримує. Тому якби ми, от в тому є і певний зиск з того, що коли держава опікується залом. Нами, на жаль, ніхто не опікується, тому у нас соціальні квитки від 50 гривень, але я думаю, що це є більше, ніж достатньо для соціального квитка. Пане Романе, а можна говорити, що на сьогодні Палац України виступає і організатором, і концертним агентством водночас? Так, ми вже 3 роки цим займаємося. І саме із-за цього нам вдалося втриматися, встояти на ногах, укріпнути і сьогодні вже заявляти. Ми сьогодні вже, наприклад, плануємо 2018 рік, активно плануємо 2018 рік. У нас в цьому році, в принципі, до кінця року у нас заповнені вже 75% залу. Mm-hmm. Зараз у нас кожен день йдуть концерти, кожен день. Mm-hmm. А що цікавого українці зможуть побачити вже в квітні місяці? В квітні наступного місяці. Так, загалом, що ви плануєте показати? 1-2 квітня у нас буде прем'єра на головній сцені країни, рок-опера «Моцарт». З 7 по 9 квітня у нас будуть кіберігри, до речі, унікальний проєкт зайшов у Палац України, нам вдалося домовитися з організаторами на проведення саме Палаці України цього проєкту. Це є міжнародний фестиваль кіберігрів, тобто це є аудиторія, щоб ви розуміли, це є від 10 до 13, до 14, до 15 років. Ну, відповідно, старші люди також грають і зрілі. Аудиторія сягає до 15 мільйонів людей в онлайні, одночасно дивляться і грають. І вболівають за свої команди. Призовий фонд переможця 3 мільйони доларів американських. І Палац України забезпечує, технічно забезпечує, надає приміщення і супроводить цей проєкт. Це вже буде у нас, другий проєкт у нас буде з 7 по 9 квітня. І третій проєкт у нас буде з 27 по 30 квітня. Будемо такі різноманітні проєкти і концерти, так. І той же балет «Гетсбі» «Моцарт», про який ми згадували, тут вже кіберігри. Так. І вам це все дається виконати, отакі забаганки на одній сцені? Різноманітні. Ви знаєте, нам вдається, ну, звичайно, що ми також вдосконалюємося, ми також розвиваємося, ми також вкладаємо і капіталізуємо наші кошти, ті, які ми заробляємо. Ми купляємо нове обладнання, ми купляємо шикарні екрани. У нас зараз стоїть шикарна техніка, телевізійна техніка, Full HD, 24 камери, де ми можемо самі займати Євробачення. І з таким технічним забезпеченням, які перспективи створення, просто я знаю, що ви плануєте створити власний телеканал Палацу Україна? Ну, для цього нам треба трошечки ще заробити кошти і все-таки отримати хоча б якусь частину державного замовлення.
Тому що телебачення... Що означатиме державне замовлення? Державне замовлення. Які програми можуть йти перше, власне, ефір, на такому каналі? Ну, вартість ефіру. Ви знаєте, для того, щоб отримати ефір, і для того, щоб проплатити навіть супутник, це порядку від 20 до 30 тисяч євро на місяць. Це є тільки собі вартість подачі сигналу. Угу. От, цільове призначення і статутом є визначена наша основна діяльність, яка полягає в проведенні організації концертів, а не в забезпеченні телевізійного продукту. Uh-huh. От, хоча ми маємо всі засоби для цього. Я як телевізійник в минулому, я знаю, що таке є телевиробництво, ми маємо свій ПТС, ми маємо свою студію, ми маємо своє світло телевізійне, ми навіть маємо свою ефірну цифрову. От, єдине, що ми не маємо куди виходити, і це є дуже, дуже коштовна річ. Як тільки ми отримуємо державне фінансування, хоча б в сегменті розповсюдження сигналу, контент ми можемо самі продукувати. Тому що все, що відбувається на сцені палацу, ми це все знімаємо, ми все фільмуємо, ми монтуємо і ми надаємо. У нас сьогодні транслює, до речі, телеканал «Рада». Також є одним з наших партнерів і в трансляції наших проєктів, ті, які ми самі проводимо і самі знімаємо. Ну, ми вже згадували, ви щойно згадали про телевізійний власний продукт. Наскільки сьогодні Україна гарантує авторське право? Яка ситуація в цьому напрямку? Перепрошую, Україна чи Палац України? Ну, Палац України на державному рівні, наскільки ці питання вирішені? Ну, питання, знаєте, нема питань, які би не вирішувалися. Я коли прийшов в 2014 році, перше, що я підняв авторське право угоду. Я подивився, що за останні там 3 роки не сплачувалися відрахування. І я один з керівників, перший керівник, який підписав угоду на сплату за минулі періоди роялті авторських винагород за ті проекти, які проводить Палац України. Ми сплатили ці кошти, ми закрили до 2014 року повністю, і кожного року ми пролонгуємо угоду з агентством з авторських і суміжних прав. Тому сьогодні є декілька агентств, які володіють правами, майновими правами і суміжними правами на авторське право. Палац Україна співпрацює з тими компаніями, з тими установами, які безпосередньо є власниками цих прав. Як правило, коли у нас, наприклад, Вадим Дмитрович Крищенко буде мати 17 квітня концерт, він є сам автором своїх пісень. У нього є автори, також композитори, які на його вірші пишуть музику. Відповідно, ці автори ми підписуємо або з цими авторами, авторське право, або ми угоду по авторському праву, або ми відраховуємо на цю агенцію, де їхнє авторське право знаходиться, і їм відраховуємо кошти. Тобто тому паралельно, в нас... крім того, що організувати концерт, скільки питань потрібно ще вирішити, ні, і технічних, завжди... і авторське право забезпечити цілком. Абсолютно, повністю. Я вам скажу більше того. Я люблю зібрати повну залу українців. Я ще коли працював на телебаченні у 2008-2010 роках, то перше питання, ну якби одне з основних питань, яке я ставив, що люди добрі, давайте ми будемо відраховувати, і давайте ми в бюджет НТКУ внесемо окрему графу виплата роялті, щоб ми не платили 16 гривень 25 копійок за музичний фільм там Анатолія Матвійчука «Полустанок любові», який має 2 серії і має шикарні зйомки, має шикарні музичні матеріали, гарні декорації, відзнятий, і ми за це платимо 16 гривень. Це нонсенс. Ну, на жаль, бюджетні гроші не передбачають таких виплат, і треба було шукати інші фонди, інші джерела надходження фінансів. Тому перше, що я почав, і коли прийшов була з України, я саме почав з авторського права. Кажу, давайте ми подивимося, ми зачистимо те, що було до нас, щоб в нас не було ніяких хвостів за моїх попередників. Я дякував кожному керівнику, який до мене працював. І сьогодні я, ну, в мене по всіх концертах, в мене всі роялті оплачені і немає жодних питань. Навіть от ми коли робили новорічну ялинку, виставу, ми взяли одну пісню, яка належить не українським власникам майнових прав, а іноземним. Ми з ними зв'язалися, ми з ними цю угоду підписали, ми купили одну пісню, яка, до речі, була не в концерті, була перед концертом, в кінці концерту, просто така музична прокладка. Тому ми дуже коректно, ми дуже ретельно до цього відносимося і дуже обов'язково. Ну, я дякую за ту роботу, яка пророблена за останній період, і за ту концертну діяльність, яку сьогодні представлено у Палаці Україна, і за можливість, за ті ж соціальні білети, за можливість як можна більшій кількості українців все ж таки відвідувати концерти українських виконавців. Дякую, Наталочко, дякую нашим телеглядачам, і користуючись нагодою, хочу всіх запросити на концерти, які відбуваються на головній сцені нашої країни. Роман Недільський, генеральний директор Національного палацу мистецтв України, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на парламентському і далі.